відзначаємо 50 років з дня створення товариства «Україна» чи «Україна світ», тобто товариства зв'язків з українцями за межами України. Зрозуміло, що це було в 60-му році створене товариство. І ясно, що воно відбулося все це з волі Центрального комітету Комуністичної партії України і з волі Комітету державної безпеки, як основної спрямовуючої сили, яка завжди тоді займалася міжнародними зв'язками. І в часи свого найбільшого розвитку за роки радянської влади товариство «Україна» мало великі, потужні штати, десь понад сотні людей там працювало, великі кошти мало і робило роботу різного роду і сорту. З одного боку, це все було спрямовано на те, щоб відображати розвиток української радянської культури, треба було показувати, які в нас прекрасні письменники, художники, музиканти, колективи художні і так далі. Ну і таким чином ми показували міжнародному суспільству, що у нас Україна є, Україна існує. Ну, напроти нас, звичайно, існували великі, потужні українські структури, які були під егідою так званого міжнародного імперіалізму на чолі із Сполученими Штатами Америки. Тоді ж, це у 68-му році, був створений Світовий конгрес вільних українців. І отак дві великі потужні хвилі з одного боку і з другого боку нарощували свої сили. І як це не дивно, як Господь Бог хоче щось комусь допомогти, то Він в одних позбавляє розуму, іншим додає трошки звивин, щоб вони активніше крутилися і щось робили. І так дві сили ці існували, були. І згодом вже зрозуміло було, що коли є товариство «Україна світ», то я ж не поїхати до тих проклятих писиголовців, до імперіалістів і подивитися, як вони там живуть за рубежем. І їздили десятки і сотні людей, ансамблі і так далі, дивилися на той світ американський, канадський і бачили, що там українці живуть і живуть набагато краще, ніж живуть українці в Україні. Ну і звідти приїздили багато людей, колективів. Одного разу, я пам'ятаю, приїздив хор імені Кошиця на чолі з Володком Климківим. І вони тут виступали у філармонії. І з одного боку був цей хор Климкова, а з другого боку був хор Вірьовки. І ще був третій хор, хор кагебістів, які існували весь час між цими двома хорами. І дивилися, там шукали, хто що, хто як дихає, хто що робить і так далі. Ну, тобто була така надзвичайно цікава ситуація. Тобто 30 років все це існувало в тому середовищі. От, а потім вже це 20 років, коли існує незалежна Україна, то те, що ми мали раніше сотні працівників, тепер маємо кілька чоловік, ледве дихають і кінці з кінцями ледве зводимо. Уже 6 років, як держава нас не фінансує, ми живемо, виживаємо просто і не просто жити нам і так далі. Правда, при кращих ситуаціях нам час від часу сприяє то Міністерство культури, то Міністерство закордонних справ. А загалом то все це досить складно, але товариство є, живе, існує. От сьогодні зранку ми засідаємо і переконуємо один одного в тому, що ми ще живі, що нам треба далі жити і працювати, бо надіятись на те все, що ми маємо, будемо мати якусь велику державну підтримку, дуже важко нам, непросто.